В Ужгороді відбулася тепла зустріч, об'єднаних спільними тривогами, болем та водночас гордістю та вірою жінок, дружин, матерів та сестер наших захисників. Жінки прийшли поділитися своїми історіями, досвідом та переживаннями, а також підтримати одна одну теплим словом. З перших днів повномасштабної війни чоловік Іван Мартинюк боронить нашу батьківщину від загарбників. Приємно, що ініціюють такі зустрічі, можливо, обмін досвідом, навіть такими емоціями, навіть коли тебе вислухають і ти можеш просто розказати, стає вже легше, і ти розумієш, ти не одна. І що такі переживання, коли ти слухаєш якусь людину, вона говорить, і ти відчуваєш, що так, ти це теж переживаєш, але ти не говориш про це вголос, бо ти ж мужня, ти не можеш, ти не маєш права. І це приємно, і стає легше, і ми маємо нові сили для того, щоб боротися далі. Боєць боронив Україну і до 24 лютого, а за період повномасштабної війни був вдома лише 4 дні і поїхав знову захищати Україну. Я не виходила заміж за героя, я виходила заміж за свого коханого чоловіка. І я би і наразі хотіла, щоб він був живий для моїх дітей, для моїх 3 дітей, щоб він був живий, наш татко, мій чоловік, син своїх батьків. Мені не треба медалей, мені треба, щоб він зберіг своє життя і повернувся до нас, і ростив цих дітей разом зі мною. Близькі Мар'яни Колодії, учасниці заходу, стали на захист батьківщини і відбивають ворожі атаки на передовій. У мене дядько, брат, кум, колеги, подруги, тобто достатньо багато людей, за яких я переймаюся, але розумію, що це їх вибір частково стосовно професії, там, де це стосується професії, а з іншого боку, не вибір, але обов'язок громадянина захищати свою батьківщину, і вони роблять те, що вони вважають правильним, я поважаю їхній вибір, яким би важким для мене він не був, і, можливо, я не хотіла б, щоб цей вибір був, але ніхто з нас не обирав цю війну. Учасниці хотіли звернути увагу суспільства на жінок. Рідні родин воюють, а також розвіяти пропагандистський міф, що закарпатські дружини не хочуть, щоб їхні кохані боронили Україну. Стверджують, вірять у переможний мир, пишаються коханими та членами сімей, чекають повернення близьких та працюють на перемогу в тилу. Ми хотіли просто сказати, що жінки в Закарпатській області різні, у них багато тривог, у них багато страхів. І будь-якій матері, будь-якій дружині, будь-якій сестрі важко відпустити свого чоловіка, брата чи сина, чи свою доньку, чи свою сестру на війну. І взагалі війна – це страшно, але тим не менше ми повинні ставитись до цього, як до того виклику, в межах якого ми живемо, підтримувати одна одну, тому що підтримка в такій ситуації надважлива. Захід пройшов продуктивно та корисно. Учасниці знайшли підтримку в колі об'єднаних такими ж емоціями жінок. Подібні розмови не тільки підтримують морально, а й дарують справжніх подруг, які завжди зрозуміють та знають, як допомогти. Учасниці дійством задоволені. Дуже дякую вам. Хтось знайшов у собі сили поділитися почуттями, хтось просто слухав. Проте жінкам, на долю яких випало таке тяжке випробовування, стало легше. Адже вони разом, а не залишені наодинці зі своїми переживаннями. Дуже відчуваю, що такі зустрічі дуже потрібні, тому що ця підтримка навіть від 3 людей, 4, кого я вже послухала, я щось для себе вихватила, тому що в мене дуже сходні почуття, особливо коли зникає зв'язок, і ти якийсь момент не можеш зрозуміти. Тобто ти розумієш головою, але ти ж нічого не можеш сказати своєму серцю, що вона малює якісь картинки, які бажано не малювати собі. Учасниці, які не мали змоги бути присутніми, долучилися онлайн. В подальшому планують проводити наступні зустрічі. Це мотивуватиме і даватиме сили як жінкам, так і українським бійцям. Ми розуміємо і бачимо потребу об'єднуватися в такі жіночі кола і підтримувати одна одну, підтримувати наших захисників, висловлювати їм подяку, шану, гордість і бути солідарними з ними за те, що вони захищають нас усіх і дають нам можливість бути тут і зараз, і проводити навіть такі зустрічі. Після теплої розмови стартував флешмоб у соціальних мережах. Під хештегами «Пишаюся чоловіком», «Братом», «Сином» будуть розповідати історії героїв, які сьогодні захищають Україну.